Вони зуміли виставити солідарного умовного Зеленського. Так. Це не прізвище, це термін. Так. Уміли. У нас що? У українців 3 ліві руки, 5 гетьманів, 2 серця, 10 печінок. У нас, розумієте, 10 колонами завжди йдуть унітаз і там за собою вже зливають воду. Якраз я не говорю про об'єднання, як про зливання. Та звичайно, що ми розуміємо, що партії не будуть зливатися в велику мегапартію а-ля Путін. Але коли ви підійшли 10 колонами патріотичними, синьо-жовтими, підійшли до кінця обриву, і там уже безодня, то може там можна між собою просто сісти і сказати, давайте так, ми 10 не можемо виставитися проти одного сильного кандидата, якого 48%. Давайте ми прикусимо свої амбіції, на кулак намотаємо свої кишки, і проголосуємо за того, кого ми виберемо серед 10. Про це йдеться. Йдеться про узгодження. Доборолись України до самого краю. От, власне, це треба робити, тому що прізвище нового лідера – це основна інтрига. Я завжди ставлю питання, хто після Зеленського? Питання, як 2-2 дорівнює 4. Назвіть мені, хто після Зеленського? Альтернативи немає від всіх проукраїнських сил. Допоки якраз 10 колонами йдуть безодню, там 10 і зустрінетесь в кінці. В кінці безодню. Розумієте? Не дочекаю. Іво Шурма, на кону стоїть прізвище альтернативи до Зеленського. Шукайте. Ви політики, шукайте. Шукаю. Ми вам поможемо, звичайно. Але ви повинні сісти між собою, нарешті сказати, що ми свої партійні амбіції один раз за все існування тої недолугої країни відсунемо на задній план. І виставимо когось солідарного. Правильно. Навіть безпартійного, 11-го, інкогніто, знак X. Але ми це зробимо. Правильно. Тоді ми можемо про це говорити. А так будемо бавитися в Україні.